Лотки номером 216,90 – це одяг для вагітних бренду Есмара. Ось подивіться, є ось такі нічні сорочки. Ось так вони з боку підшиті. Теж є ось такі кофти. Матеріал котон та поліестер і еластан. Є ось такі в заводських упаковках. Розмір від XS до L. Всього в лоті буде 15 одиниць. Така є терпенька кофта. Вартість лоту 1310 гривень, а собі вартість однієї одиниці всього 87 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую!